Russian soldiers returned to the Moscow region on Saturday after Russia and Ukraine exchanged over 100 prisoners, the Russian military said. According to the Russian Defense Ministry, the 103 Russian soldiers had been captured in the Kursk region, where Ukrainian forces launched a surprise incursion into Russia 2 weeks ago. Footage released by Russian state TV showed Russian military personnel leaving a plane and boarding buses in the Moscow region. "I couldn't feel better. I'm so glad that we managed to get back home," a soldier told RURTR. The United Arab Emirates said Saturday it helped mediate the prisoner swap, putting the overall total number of prisoners exchanged at 206. Маруш, привет. Привет. Все, я дома, ну, в России уже. Как ты там? В прямом эфире. Все хорошо, в Москве уже. Мама переживала очень, она сказала, что все хорошо, говорит. Я ей говорил, что ну, все нормально будет, но все же нормально. Спасибо. Да лучше всех. Ну, очень сильно рад, что получилось вернуться вообще домой. Когда вот уже ехали сюда, я вот почувствовал, что все, вот родная земля. Another 103 Ukrainians have returned from captivity as part of the prisoner exchange with Russia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky wrote about this on his Telegram channel. The returned hostages are fighters of the armed forces of Ukraine, National Guard, border troops, and National Police. In addition, 23 of them are fighters of the Azov Regiment. Of those who returned from captivity, 82 were privates and sergeants, 21 were officers. Among those released are those who were captured in Kyiv, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia, Kharkiv regions, Mariupol city, including Azovstal defenders. Это основной момент. Как у вас обстановка? Все время интересно. Руки жестко, не сломано! Ура! Слава Украине! Все выходят и отразу назад. Ваши широ. После что за бомбу. Лишний треба ничего. Алло, матусю. Привіт, матусю. Мамон. Піша. Здорово. Я так радий почути ваш голос.
не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі. Скоро обніму. Мама, держись. Внука воспитывать надо. Все, береги себя. Спасибо тебе за твои молитвы, за твою любовь, за все. Обними. Як Володимирович, як там? Здоровий. Не знаю, мам. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю. Позвони, а Сашка де? Сашка де? Сашка де? Ти чекала мене, моя мила мати. Сумувала ти за мною та ночі. Зараз чекай. Ти мене чекала. Моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гірки проливала, та ночі не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гірки проливала, як почні душі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова. Про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули. Стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мама, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись. Ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов. За моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой. Дочка, я завтра утром буду у тебя. Хорошо, мамочка. Я завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо? Да, мамочка. Сыночек.